Майже 58 мільйонів гривень боргують закарпатці за послугу з розподілу газу. В окремих випадках оператор газорозподільних мереж змушений вимагати стягнення боргу через суд. На сьогодні подано до суду близько 4 тисяч заяв на загальну суму заборгованості біля 10 мільйонів гривень. Рухоме та нерухоме майно, а також кошти боржника можуть бути арештовані виконавчою службою. Після задоволення судового позову державні виконавці отримують інформацію про банківські рахунки боржника. Відтак кошти стягуються із зарплати, пенсії, стипендії чи іншого джерела прибутку. Інформація про відкрите виконавче провадження міститься в реєстрі боржників. Ні, до даної суми боргу додається сума виконавчого збору та витрат виконавчого провадження. Сума виконавчого збору складає 10% від суми, що підлягає до стягнення. Тобто, якщо судовий наказ на 10 тисяч гривень, то виконавчий збір становить 1000 гривень. Додатково на користь державного бюджету боржники зобов'язані сплатити у зв'язку з відкриттям виконавчого провадження Державної виконавчої служби. Тобто, невиконанням ними рішення суду у встановлені строки. Державний виконавець вносить постанову про стягнення боргу до електронної системи і вже за годину банківська установа блокує відповідну суму на рахунку боржника вже за годину. Чому не варто накопичувати борги, пояснюють у Закарпатгазі. Вчасна оплата за послуги з розподілу природного газу та оплата в повному обсязі є гарантією безпеки проживання в наших оселях, є гарантію функціонування наших газорозподільних систем. У Закарпатгазі пояснюють, у період дії карантину боржників дійсно не відключають від газопостачання, однак це не привід не платити за розподіл газу. Тому підприємство має право вимагати погашення боргу у судовому порядку. Аби не допустити збоїв у роботі системи, слід якнайшвидше розрахуватися за послугу з розподілу газу.